Доброго ранку, шановні телеглядачі. На сьогодні маємо питання, чи варто чоловікам соромитись сліз. Взагалі, для мене це дуже трепетна тема, тому що навіть на сесіях дуже рідко можна побачити чоловічі сльози. Чоловіки соромляться проявляти свої емоції через що? Через те, що з самого дитинства хлопчики вчили: не плач, не будь тряпкою, не проявляй свої емоції. І це закладено соціумом. Так, соціум дозволяє чоловікам плакати, коли є втрата близької людини, там, коли є розставання з коханою людиною. Да, це соціально допустимі сльози для чоловіків, там, або коли там народжується дитина, також чоловіку дозволяється плакати. Всіх інших в випадках вважається, що чоловічі сльози – це слабкість. І чоловіки насправді самі так вважають, тому що коли підходять в чоловіка сльози, чоловіки намагаються відразу переключити увагу, тому що зі сльозами не можна сконцентруватись, не можна налаштуватись на якусь дію, і витрачається багато енергії і ресурсу для того, щоб поплакати. Насправді на сьогодні гендерні стереотипи стали не такими жорсткими, і чоловічі сльози – це є абсолютно нормально. Це свідчить про те, що чоловік – це жива людина зі своїми почуттями, зі своїми емоціями. І чоловік не завжди є тим суперменом, яким би він хотів бути, щоб впоратися зі всіма проблемами. Коли в чоловіків виникає бажання поплакати, вони ховаються, щоб тих сліз ніхто не бачив, але одночасно в той час вони обдумують ситуацію, вони думають над вирішенням ситуації, вони наче йдуть в печеру для того, щоб подумати, що робити для вирішення певної проблеми. Взагалі сльози дозволяють висловити найглибші переживання. І оскільки чоловіки емоційно менше проявляються і рідше плачуть, насправді сльози на них чинять більшу психотерапевтичну дію, ніж на жінок. Тому маю велике прохання до чоловіків. Будьте живими, дозволяйте собі відчувати свої емоції, дозволяйте собі їх проявляти. Не ховайте те все в підвали своєї підсвідомості, з яких в самий незручний момент все ваша емоційна напуга може вибухнути або істерикою, або ще невідомо чим. Не дозволяйте невідплаканим, невідгорьованим тим сльозам залишатися в вашому тілі. І якщо вам сумно, дозвольте собі плакати. Якщо вам весело, дозвольте собі сміятись. Піклуйтесь про себе.